за активну підтримку та вагомий внесок розвитку. За останні 15 років ці досягнення, які ми зараз маємо, ми їх не могли досягти. Але я завдячуючи в першу чергу футболістам, нашій молоді, тренерам, функціонерам нашої команди, нам вдалося добитися цих результатів. Почесному президенту футбольного клубу, меценату Бушку Івану Івановичу за активну підтримку. Івану Мутруничу. Перед командою було поставлено завдання попасти в тройку кращих. На цей рік завдання було виконано. Ми ж практично не програли ні одну гру дітьми. Ми пропустили 3 м'ячі у ворота з 7 ігор. І от тут і вийшло таке, що ми стали срібними призерами. Мені дуже дивно, що вперше за останні роки Севлюш тільки зараз піднявся на третю сходинку. Як для мене, це одна з кращих команд області. Я бачив декілька ігр юнаків. Скажу вам чесно, що як для мене це краща команда області в цьому році. Це одне з небагатьох команд, де протягом 20 років команда завжди грала в вищій лізі.